Давайте, нет! Выйти слабо, сказать, что мы увольняем! Слабоку нихуя другого не умеет! Умеет просто харить стоять всю жизнь! На Украину! Зачекайте! Я закликав Папієва, якщо він не боїться, іти сюди до людей говорити. Бо нібито ми спровокували конфлікт. Я пообіцяв, перепрошую, я пообіцяв, що до моменту його виходу сюди і до моменту його зустрічі з вами ми трохи відійдемо. Вони зараз засідають. Перепрошую, дайте закінчити. Дайте закінчити. Якщо ми з вами зараз приходимо до висновку, до рішення, що ми чекаємо 10-15 хвилин, де штурмуємо, прошу вас. Я не дойду до гори, почекайте. Зачекаємо.
Я йду в сесійну залу і кажу, що тут нічого, тут стоять мирно і буду чекати його. Я вас прошу! Знаєш, що за руку? Де він є? Піднімай його, щоб чути було. Чути мене? Давай. Чути мене? Дай сюди. Дай сюди. Дай сюди. Дай сюди. Дайте мігафон. Мігафон. Дайте мігафон. Зараз мене чути? Зараз чути мене? Шановні буковинці, я перш за все звертаюся до присутніх тут буковинців. У нас щойно розпочалась сесія обласної ради. Я дуже прошу вас, давайте ми заспокоїмо свої емоції. Бо у нас в плані роботи сесії обласної ради, перш за все, питання прийняття державного бюджету. Друге питання. Сесія обласної ради.
обласної ради планує розглянути ситуацію, що склалася. Шановні, я дуже прошу вас, дивіться, емоції, вони не є найкращим порадником. Я зараз, перш за все, так ви ж не даєте сказати, дайте я вам скажу, потім ви будете кричати. Я запрошую всіх депутатів обласної ради на засідання сесії обласної ради, щоб ми обговорили всі порядки даного питання і щоб прийняли відповідні рішення. Шановні, сесія розпочала свою роботу. Я закликаю вас до витримки. Давайте так, дамо сесії працювати. І з кожного питання порядку денного вас я особисто буду виходити і інформувати. Давайте дійдемо такої згоди. Дайте місце, щоб ви пройшли офіційно. Депутат на сесію. Треба розійтися до коридору. Давай, Кирилл! Давай, Кирилл! Давай!
Кожна сторона йде на зустріч одна одній, що ми на цей час виголошуємо перемир'я на вулиці. Тим, що ми працювали з депутатами і з тим, що ми прийняли ситуацію. Я дуже прошу вас виявитись потім. Thank you.
пиво, ёбнуть! Не кидай! Не веди!
Потикіну. Максим Юрійович! Максим Юрійович, він сказав 20 чоловік і кидає гранати оттуда. Ну як так можна? Чекайте. Жінку вдома і діти, і кажуть, ми порядок наводимо, ми порядок наводимо. А як ваші діти будуть рости? Де вони будуть рости? Тож не будуть кивати таку форму проти народу? Тож не будуть люди скам'яніти? Як так можна жити? Як можна мати розум якийсь в голові? Від Бога, ви народжені від Бога, від людей. Як таке можна допустити, щоб з народом знущатися, нищити його, вбивати? Києві там задав'яли, проходять люди в Києві. Я розумію вас. Ви мене віте, ви в Києві. Ідіть, найдіть віту по-хорошому, згодіть віте. Я стояв, я в Києві. Я в Києві. Волосе! Волосе! Знімайте, що тут знімати? Знімайте,